Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини у студії Оксана Хлєбус. У Херсоні з'явився новий розмальований паркан. Громадська організація «Кип'яток» ініціювала акцію розфарбовування міського простору, яка завершилась вчора. Як виглядають три стіни паркану у Шевченківському парку Херсона? Сьогодні та що намалювали творчі херсонці, розкажуть кореспонденти Суспільного. Ці стіни паркану у Шевченківському парку херсонці малювали 4 дні. Сьогодні останній день, коли вони покривають свої малюнки лаком. Організатор заходу Анастасія Клементенко розповіла, які малюнки з'явились на стінах паркану у парку і чому обрали їх. Об'єднує ці три малюнки один концепт – це наше звернення до молоді, до тих молодих людей, які поки що, можливо, не активні, які поки що не проявляють себе, знаєте, на всю потужність. І це три заклики. Крила – це символ наших мрій про те, що ніколи не потрібно зупинятися на тому, що є, і можна вірити в щось неможливе, а потім це неможливо втілювати в життя. Чайнички, які позаду мене – це символ нашої ініціативної групи. Чайничок, що кипить, як можете бачити, деякі з них виходить пара. Тобто ми люди, які паряться з приводу різних проблем, з приводу того, що не щось не виходить, з приводу того, що ми не можемо щось зробити. Ми даємо меседж, що насправді зробити можна, реалізувати різними інструментами, один з яких є розмальовка на стіні. І третій символ – це такий рупор з різними яскравими символами. І заклик говори про те, що молодь може і повинна говорити про власні інтереси. Плануємо на цьому не зупинятися. І ми самі, і учасники наших заходів, їм також уже хочеться, знаєте, там не лише в центрі, а в інших районах міста щось подібне зробити. Мені понравилися ці графіті, і я хочу, щоб весь парк так був розмальований, а не якимись некрасивими фігурками і некультурними словами. Аліна Мокляк, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Сьогодні кореспонденти Суспільного побували у Херсонському фізико-технічному ліцеї, який за результатами цьогорічного ЗНО потрапив до 30 кращих навчальних закладів України. За якими методиками тут навчають дітей, дізнавалась наша Анна Тонг. Коли Іван здійснював вертання, клініка утворює конус спочатку, а далі змінює напрям. Коли ми здійснюємо обертальний рух лінійкою, нитка закручується навколо самої себе, і в певний момент часу, момент внутрішніх сил у нитці стає більшим за момент сили опору повітря, і цей момент сили починає розкручувати нашу лінійку в інший бік. Найважливіше в фізиці – це, звісно, експеримент, коли вони можуть дослідити дослідження. І дуже часто ті теми, які досить складні з точки зору теорії, на практиці зовсім інші діти, яких там не виходить вирішити задачу, але вони можуть експериментально це зробити. І таким чином клас досить вирівнюється. Сьогодні у фізико-технічному ліцеї навчається 771 дитина. За результатами цьогорічного ЗНО його випускники показали кращі результати серед загальноосвітніх закладів Херсона. В цьому році 177 учнів, взагалі ми випустили 210, всі без винятку стали студентами. 177 учнів на бюджетній і тільки 33 учні на контракті. Треба створити дітям такі умови, коли вони працюють на уроці, не тоді, коли вони відповідають 5, 10, 15 хвилин. Ні, треба, щоб вони системно весь час працювали. Для того, щоб дитина себе реалізувала, конче необхідно створити для нього, перш за все, умови, не тільки умови там праці, а де вони можуть і відпочити, де вони себе можуть реалізувати і в спорті, де вони себе можуть реалізувати в кружках. До речі, в ліцеї 52 напрямки роботи з дітьми. Повністю сюжет Анни Тонг дивіться у наступних випусках Таврійських новин. На цю годину у мене все. Зустрінемось о 13:30. Бажаю гарного дня.